Українці заплатили дуже високу ціну за те, щоб у Золотому 4 настав мир. Цей населений пункт входить до так званого району розведення сил. Саме тому з осені 2019 року до цього населеного пункту прикута увага засобів масової інформації всього світу. Наразі це зона відповідальності Національної гвардії України та Національної поліції. Про те, яка ситуація у Золотому 4, Карбонаті та Катеринівці – далі в сюжеті. Блокпост під Карбонітовим гвардійці батальйону «Донбас» називають його клапаном, хоча це одночасно фільтр, де поліцейські грають першу скрипку, в той час як спецпризначенці виконують роль посилення. Правоохоронці стверджують, що наразі сюди навіть не намагаються сунутися ані контрабандисти, ані представники незаконних збройних формувань. А отже, цей запобіжник працює досить ефективно. Раніше були через кожні 1,5-2 кілометри, а зараз блокпост залишився і патрулі по Золотому. Це один блокпост залишився до КПВВ. Ми повертаємо зараз направо. Звідси рукою подати до Золотого 4. Їдемо разом з пішим патрулем. Тут небагато безпечних зон, ворог близько. Місцеві захищають вікна спеціальними металодерев'яними сандвічами. Багато покинутого житла. Під дощем гниє зруйнована власність наших громадян. У кінці тихої вулички раптом починає доноситися зловісна мелодія війни. З невеликою періодичністю працює важка артилерія та стрілкова. Більш-менш в крайні рази після розведення це стало не так гучно для мешканців цих населених пунктів. Але ось цими подіями 18 числа це було тут дуже добре чути. До зони відповідальності нацгвардійців входить також Катеринівка – невеличке і напівпокинуте село. Зупинятися на відкритому місці тут не варто, обстановка непроста. В цьому населеному пункті проживає десь 150 мешканців, але, як показують наші дані, рази в три менше. Це тільки пенсіонери. Ну, молодого населення тут немає. Настрої людей теж дуже різний. Є ті, які підтримують Україну, а є, які підтримують сторону ворога. Загалом тут місцем проникнення російських диверсантів може стати будь-яка вуличка чи доріжка. Доводиться приділяти увагу і покинутим оселям, особливо тим, про яких є відповідна оперативна інформація. Навіть поліцейські, з якими ми спілкуємося постійно, говорять, що з боку місцевого населення немає ніяких правопорушень, а також немає, як ми бачимо, немає проникнення ДРГ, про що свідчить те, що ніяких провокацій глибше нас в тилу, ззаді нас не відбувалося. Жодне авто в Катеринівці також не проїде без огляду, особливо, якщо воно тут не з'являлося раніше. Підтримання безпеки у районі розведення сил потребує безумовно значних, проте наразі виправданих зусиль від військовослужбовців Національної гвардії України. Коли ти їдеш звідси, голову не покидає думка – мир має свою ціну, і вона завжди висока.